Україна проведе спеціальну військову контроперацію проти Росії. Про це написав радник керівника офісу президента Михайло Подоляк на своїй сторінці в Твіттер. і назвав п'ять цілей контроперації, яка, за його словами, обов'язково досягне своїх цілей. Цілі України наступні: перша вигнання Росії з України, друга ліквідація кримінальних анклавів та сірих зон, Третя – демілітаризація Росії. Четверта знищення репутації імперії зла і п'ята перетворення Росії на ізольований табір для своїх.